Тим часом у Черкаській міській раді продовжується колотнеча між мером і прокуратурою. Нагадаю, події стартували ще кілька днів тому. Тоді представники відомства намагалися вручити міському голові підозру про злочин. Однак той пішов у відпустку, відтак був відсутній на робочому місці. Вчора працівники прокуратури заблокували автівку, у якій пересувався Анатолій Бондаренко, і зачитали відповідний документ. Пізніше мер заявив, що підозру не отримував, її, мовляв, зачитали автівці. Він же не чув слів, бо підняв скло, побоюючись, що люди могли виявитися злочинцями. Уже сьогодні представники прокуратури прийшли у зал засідань мерії. Там намагалися вручити клопотання про обрання міському голові Черкас запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Натомість захисник Бондаренка зазначив, що на таке не мають права, адже офіційно саму підозру ще не оголосили. Відео подій містяни оприлюднили в мережі. Там же у Фейсбуці Бондаренко назвав усе, що відбувається, цирком. Додав, міського голову Черкас підозрюють у порушенні прав депутатів, перешкоджанні роботі обранців. Правопорушення передбачає покарання у вигляді штрафу до 1700 гривень або до піврічний арешт, або ж до трирічне обмеження волі.